Якщо навколо тебе колір червоний, значить все нормально, ти живий і здоровий. Якщо навколо більше колір зелений, значить гроші просто руки тобі падають з неба. Сів з головою, якщо навколо пахне голубі зною, добре придивися, хто під руку з тобою. Тобою колір жовтий, від страху під штанами пробігло щось мокре. Якщо навколо все засипано білим, то може бути критою, а може і снігом. Якщо будинок не все темне і чорне, значить ти заснув, і завтра буде добре. Життя красиве, коли кольорове, значить получилося дякувати Богу. Якщо все сіре і кольору бракує, тоді біда. Тут, на вулиці Соборності, колишня Жовтнева, для тих, хто не знає, ми зібралися для того, щоб виконати важливу місію. Ми хочемо сьогодні згадати ім'я дуже великої світлої людини, надзвичайно геніальної особистості Андрія Кузьменка. На жаль, доля склалася його так, що сьогодні він уже не може відсвяткувати своє день народження. Але є ми. І ми тут для того, щоб його творчість була не забута. Щоб у наших душах воскрес той оптимізм та надія, яку він давав нам і дарував своїми піснями. І я хочу, щоб сьогодні ми співали ці пісні так голосно, щоб від площі Зигіна до Білої Альтанки всі співали хором з нами. Полтава жила сьогодні і пам'ятала, що Кузьма живий насправді. Поаплодуйте йому, будь ласка, він десь почує. Насправді, сьогодні прекрасний сонячний день. Ніхто не очікував, але я знаю, що Небесна канцелярія. Просто Кузьма зайшов і каже, чуєте, чуваки, в мене сьогодні в Полтаві буде концерт такий. Мабуть, вся Україна буде співати. Можна, щоб погодка була гарна, тільки тобі, Кузьма, можна. Сьогодні у нас це дійсно відбувається завдяки роботі і волі певно колективу людей, які ось небайдуже поставилися до виконання цієї задачі. Я зараз хочу запросити пані Маргариту Мостову, вона волонтер і приклала свої жіночі, але тендітні і дуже, в принципі, могутні, раз оскільки тут руки, для того, щоб цей захід відбувся. Доброго, мабуть, вже вечора, шановні друзі. Я, Боже, щиро рада бачити таку кількість людей, усміхнених облич сьогодні у нас на заході, присвяченому пам'яті одного з вами, мабуть, нашого спільного друга, який сьогодні, як ми віримо, поруч з нами, який там змовив нам погодку і благословляє, я надіюсь, наш на чіткий концерт насправді. І зараз скажу дещо серйозні речі, але це буде недовго, але вони варті вашої уваги. Всі ви, мабуть, знаєте, що в рамках нашого проєкту, окрім пам'яті, окрім концерту пам'яті, заплановано ще створення стіни пам'яті Скрябіно. Від команди організаторів, від себе хочу сказати, що наразі ми вимушені трохи дату відкриття відтермінувати в зв'язку з тим, що та стіна, яка була погоджена, обрана нами для роботи, не підійшла нам в зв'язку з специфікою нанесення малюнку. Наразі ми
розглядаємо всі ті варіанти, які нам запропонували активні волонтери, люди небайдужі, і зараз в процесі отримання дозвільних документів на це все. Ми не відмовляємося від своїх задумок, ми щиро віримо, що в нас все вийде. І підтримка кожного з вас нам дуже потрібна, тому що тільки разом нашою волею, нашим сильним бажанням ми зможемо офіційно відкрити стіну пам'яті в Полтаві. І зараз, перед тим, як ви почуєте кожному з вас дуже знайомі акорди і куплети, я б хотіла, щоб Кузьма ще раз почув нас. За справжніми артистами не голосять і не проведжають їх сльозами. Їм аплодують стоячи. Так, власне, хвилиною області ми згадали Кузьму. Ну і будемо розпочинати наш концерт. І зараз слово Євгену. Співаємо всі разом ці пісні. Слова, хто не знає, то я просто не знаю, як це не знати слова цієї пісні. Спасибі всім за підтримку. На твоїх джинсах американський прапор, на твоїй майці канадське кленове листя. У твоїх очах видно тільки одне питання: хто мені скаже, чому я тут народився? Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда. Не вміти бути ним, не стидайся, то твоя земля. Не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним. Ти знову купиш струйові німецькі шузи. Твої вуха давно вже звикли до чужої музики. На твоїх губах застигла гримаса болю. Хто я тут ще? Я хочу давно на волю. Що ти батька свого син, а твоя біда. Не вміти бути ним, не спитайся, то твоя земля. Не спитайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином. Не спитайся, то твоя земля. Не спитайся своєї країни. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином. Щодня близько тисячі українців подають документи на еміграцію. Щодня близько 500 українців вступають на чужу землю у пошуках кращого життя з метою залишитись там. Ці люди відмовляються від своєї культури, своїх звичаїв, своєї віри. Більшість з них до кінця життя працює чорноробочими, так і не дістав вже статусу громадянина чужої країни. А можливо, їхня біда полягала в тому, що відповідь треба було шукати в собі, а не в підручнику географії. Ти сам собі країна, зроби порядок в своїй голові. Не спитайся, то твоя земля, не спитайся, то Україна. Добре там, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Не спитайся, то твоя земля, не спитайся своєї країни. Добре там, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Спасибі, слава Україні! Якщо ти захочеш,
this feels heaven. Твоя ярмарка, і мені вже ніч не треба. Як щоб ти захотів подивитися на люди з висоти птахів. Я побачив, ну що буде. Старих дерев, вони мають свої хати, там не є далеко, там не можна їх дістати. Вони мають крила і не роблять числа нікому, а як саме зимно, летять собі додому. Як щоб ти захотів політати десь під небом, твоє гарних крил, і мені вже ніч не треба. Я собі захотів подивитися на люди, висоти птахів, я побачив то, що буде. Захотів політати десь під небом, твої гарних крил, і мені вже ніч не треба. Я собі захотів, я собі захотів політися на небо. Висоти птахів, я побачив то, що буде. Я собі захотів, я собі захотів
пальці, не втримати його в руках. І скільки не старайся, він собі як вільний дах. А я так хотів тримати дим, затиснув пальці аж до крові. Та залишились пусті мої іскри вбавлені долоні. Всі разом! Хай чує Полтава, хай чує вся Україна! Най буде дощ! Най миє нас! Спасибі! Ви молодці! Бачу, який дуже смішив. А, вийшов. Yeah.
Андрій Штурман чи Штурма? Добре. По псевдо в мене К'юр. От, ну що вам розказати? По-перше, сьогодні день народження Андрійка. Вітаю я його. Позавчора дзвонив батько і сказав, що я буду приїздом через Полтаву. Ну, я собі так не то, що приїздом, я собі планував цю поїзд заздалегідь. І планувався заїхати, бо я почитав колись в інтернеті проєкт «Стіна пам'яті Кузьми». Ну, відбулося так, поки що ще нема тої стіни, бо мені казали, що вона десь часом буде. Але ця прекрасна акція, де молоді колективи, молоді хлопчини і дівчата пам'ятають і віддають себе для, скажімо так, для пам'яті Андрія. Я вам вдячний за це. Я хочу вам представити, це Володя. Це Володя, який живе саме в Полтаві. Я з ним заочно знайомий був цілий рік, рівно рік. Бо минулому році я коли виїжджав з Полтави, я познайомився з його колегою в поїзді. Я зараз повернуся до Кузьми, до Теми, з Скрябіна. І він сказав, що я знаю такого колегу, який теж любить дуже Скрябіна. І він про тебе все знає. Ми зізвонилися, так воно і сталося. І тільки сьогодні ми перший раз з ним зустрілися. Це людина феноменальна. Я не знаю всіх текстів Скрябіна, він знає все. Ну, принаймні, старий Скрябін. От любий текст він може цитувати. От я сьогодні там впав якусь невелику депресняк, тому що в мене якийсь насморк, температура піднялася. Він почав зразу атаку хворий і почав таке, все таке на ту тематику співати мені. Давай, мікрофон. От. Володя унікальна людина в багатьох чинниках. Кузьма його особисто знав і мені про нього казав. Ростік, теж колишній член гурту Скрябін, теж про нього знає і завжди мені каже, якщо будеш в Полтаві, давай зразу до Володі. Що стосовно себе? А давайте паузу. Володя, кажи щось. Якийсь текст. Значить, в далекому 95-му році я почув пісню на телебаченні. Це була пісня «Птахи». Реально вона мене заділа. Ну, мене так взяло всього. Через деякий час була пісня «Нікому то не треба». Той прикрий світ, до смерти й довше. Ну, мене реально кришу зірвало. Тобто я влюбився в Скрябін, тобто в його тексти, в його пісні. І в мене, я собі поставив за мету, будь-за що, познайомитись з Андрієм Кузьменком. Ну, скажімо так, це було нереально, ну, неможливо було, тому що, знаєте, він коли приїжджав сюди, на нього зразу налітала куча людей, до нього навіть доступу ніякого не було. Значить, колись був на Сорочинський ярмарок, це був, напевно, рік 2008, я нагло заліз на нього маршрутку, а його фарбували якраз, оця група «Поющі труси». Я йому кажу: «Андрій, я кажу скребонутий», так йому кажу. Я кажу, може навіть мене перевірити, там любу пісню, він мені називає пісню, слова, я йому зразу відповідку даю. Там він каже, моя співачка, я кажу, буде жити до завтра. Ну, тобто цю пісню такі, ну, знає мала кількість людей, але їх просто всі знають на пам'ять. Він каже, чувак, запиши мій телефон. От він дав мені свій телефон, і кожного разу, коли він проїжджав через Полтаву, він мені дзвонив, ми з ним зустрічалися, він мені дарував свій альбом, який ще не вийшов навіть. Я його слухав, але я був просто в шокі від тих пісень, від тих слів, від тих текстів. І мене це, ну я не знаю, мене дуже воно, я виріс на цих піснях. Після того я з Кузьмою почав підтримувати зв'язок. Я вам скажу одне, що коли почалась подія на Сході, він дуже допомагав людям, бо я знаю хлопців, атошників, які казали, що він приїжджав туди, він все віддавав, навіть кошти, які в нього були, він все переказував туди. Він дуже, в нього серце боліло за те, що коїться на Сході України. Так само він болісно переживав за події, які відбувалися на Майдані. Я хочу сказати, що Андрій Кузьменко – це, знаєте, як кажуть, чоловік, ну це не чоловік, це чоловічище був. Це людина, яка знаходила момент, от я для нього був, ну скажімо, ніхто такий, я собі, Володя з Полтави, хто я ніхто. Він завжди до мене так перезванював, завжди, Володя, як тебе справи, що там в Полтаві, там. Ну от він завжди уділяв увагу тим людям, які його любили, та навіть всім людям. Тобто це був дуже чудовий чоловік, і я вам скажу, 2 лютого, мені позвонили, кажуть, случилось таке. Ну, мене просто в Полтаві не було, я навіть в це не повірив. Я подумав, ну, може, там людина в реанімації, там, може, він живий, ну, може, якісь надії є. Ну, але, знаєте, як в нього була пісня «Пусти мене», яку він присвятив. Мені кажеться, він чувствував, мабуть, щось, що... І, напевно, зараз він дає концерти там для тих людей, які загинули. Слава Андрію Кузьменку! Слава! Я
передаю привіт вам від батьків, від Олі Михайлівни і Віктора Кузьміча. Вони в курсі, що я тут. Ну, вони знають, що я зараз. Я просто 15 років ходжу пішки Україною, мандрую. Коли трошки тепліше, не зовсім, коли холодно, і все-таки вдома люблю теж сидіти в теплі. От. І я їм казав, що я сьогодні не буду біля Андрійка там на Плюховичах, а буду в Полтаві на оцій акції. Мені дуже приємно, що є дуже багато народу, особливо молоді. І бачу людей мого відповідно та плюс-мінус віку, які трошки виростали на Скрябіні, чули його. От. Та взагалі, тіштеся, що все нормально. У вас в душі, якщо є, допомагайте тим, в кого тяжко. Андрійко це робив. Хай все буде добре у вас. Бабуся. Слава Україні! Спасибі нашим гостям за такі слова, спасибі за те, що завітали. І продовжуємо. Що буде війна, холодна і мокра, довга і зла, квадратні на круглих будуть іти, за то, що ті рівні, як їх не крути. Візьми собі шалик, візьми собі плащ, нікого не бійся, ніколи не плащ. Щі кропаки, додайте їсти, налити води, одінь окуляри з фіолетовим шклом, а хлебши стіну пробивати, що вам втікай, бо скоро буде війна, знайди собі місце, де ваятів нема. Втікай, бо скоро буде війна, на-на-на-на. Втікай, бо скоро буде війна. Щось більше, ніж є зараз на сході України. Тим не менше, спасибі. Моєму чувак нас кинули. Життя прожив, притулившись тілом до теплої землі. На-на-на, най-на-на, на-на-на. А тепер тут страшно,
розхопив її злі сірі очі, і жалі кораблі. Ми так хотіли, щоб був колись тут рай, але зрозуміли, що нас просто кинули. Як хлопців розвели за спинами, тіла свої зробили, злили нас. Мене з тобою разом в унітаз, злили нас, просто кинули. Як лохів розвели за спинами, тіла свої зробили, злили нас. Мене з тобою разом в унітаз, злили нас. Таких багато, не тільки я один, посідає в поїзд і втікну хто куди. Хай шукає щастя інші хто-небудь посеред ворот, які тебе плюють. А нас тут просто кинули, як лохів розвели за спинами. Діла свої зробили, злили нас. Мене з тобою разом в унітаз, злили нас, просто кинули. Як лохів розвели за спинами, діла свої зробили, злили нас. Мене з тобою разом в унітаз, злили нас, просто кинули. Спасибі, я відчуваю, що ви відчуваєте нас. Хай Андрій теж відчуває, що ми тут співаємо його пісні. В його день народження. Оплески Андрію Кузьменкові. Кузьма з нами. Поїхали. Зовсім як правда, і може навчити, може навчити хотіти, може навчити любити, любити платити, щоб потім сидіти. Всі-всі-всі, наше життя, то мінне поле, куди не суйся, чужі навколо. Надійся на себе, своїх, може, не буде. На світі тільки ми, осиві люди. Наше життя, то мінне поле, куди не суйся, чужі навколо. Надійся на себе, своїх, може, не буде. На світі тільки ми, осиві. Що тут саме цікаве, ти ж то їх маєш так само, такі окуляри, і своїми без футляру. Наше життя, то мінне поле, куди не суйся, чужі навколо. Надійся на себе, своїх може не буде, а всі тільки ми, осиві люди. Наше життя, то мінне поле, куди не суйся, чужі навколо.
жити буде, на світі тільки ми один. Ви всі, спасибі всім і справді, шукайте свої окуляри, обов'язково. Виймайте їх з окуляру. Так, виймайте їх так само, шановні. Що ж, хочу вам сказати, що сам Кузьма говорив, що, власне, на його музичну таку особистість вплинуло три гурти. Перший, ще маленьким, почув Beatles. От тоді він почав любити музику. Потім він почув гурт Exploited завдяки шотландському. Таке більше не повторялося те, що трапилося далекого 86-го. Дочекайся таки піди. Не світи і не плюй до ріки, за водою ще прийдеш не раз. Ти живеш і підеш, залиши за собою хоч якесь життя. Чорнобиль, Борева, такого щастя більше нам не треба. Чорнобиль, Борева, йди собі, пухом тобі земля. Вважай, не копай яму сам собі для людей. Бумеранг полетить і вернеться назад завжди. Не кажи, що ти такого не чув. Подивися під ноги, не видно землі вже від наших слідів. Подивися уважно на світ, не кажи, що ти так не хотів. Всі-всі разом! Чорнобиль, Борева! Такого щастя більше нам не треба. Чорнобиль, Борева, йди собі, пухом тобі земля. Чорнобиль,
цілий світ пропаде, я пожити хочу сам. Кругом одні варіати, я варіатом чуть не став. Я маю досить ваших злих і ненормальних звів. Я хочу бути кораблем на своєму морі слів. Себе слів, зелені торби носять, а вони такі тяжкі. Я хочу в своє море, я хочу бути сам. Ті свої тихі сни я нікому не віддам. Щось своє говорить, всі свої і всі чужі. А в мене в ці виходять тихо, так як я. Я маю своє море, то моя любна сім'я. За плечі, бо я не доганяю дурну манеру показувати пальцем на батар'єра, а я не бутур'єр. І не все багато, та голова така ніяка, що сторища у всіх. Тепер і пропає в мене голова така ніяка, а я не бутур'єр. І не все багато, велика голова така ніяка, що сторища у всіх. Тепер і пропає в мене голова. Сюди, і широка все за кожним рухом. Моє око, бо я не доганяю тупу манеру показувати пальцем на бутур'єра, а я не бутур'єр. Він собака, велика голова така ніяка, що ставиш у всіх. Тепер і врапає в мене голова така ніяка, а я не бутур'єр. Він собака, а в мене голова така ніяка, що ставиш у всіх. Тепер Європа, як мене голова, така ніяка.
кому мене рвою. Дурна манера показувати пальцем на бутер'єра. А я не бутер'єр і не собака, а мене голова. Така ніяка, що з того, що всі тепер Європа, і в мене голова. Така ніяка, а я не бутер'єр і не собака, а мене голова. Така ніяка, що з того, що ми всі тепер Європа. Каву наливаю, бо без неї трохи туго. Зображаю, штани натягую, I'm glad to see you. І у тапочках на босу ногу вискакую. Потім розумію, що я замерзаю. І додому за туфлями швидко повертаю. На зупинку свою знову прибігаю. І нервово із народом на автобус чекаю. Ні, маршрутка, як велика сова. На дорозі всіх, хто підрізає, Божим сон солоні рубає. Владимирський централ, Владимирський централ, Владимирський централ, Владимирський централ. Через вікно перетаю, на когось падаю, на когось кашляю. І 4 гривні для виділи я передаю. Трохи маю краю, трохи підскакую. І сусіди всі мене із різних боків I love you. На коліна стаю, трохи подихаю. І до виходу пролізти між ногами пробую. Поїде маршрутка, як велика собача будка. На дорозі всіх до гармонів, три зупинки
чекаме, зашипіли двері на станції, як кричать, так і народ почав звана, як картопля випадати, прорівнити тіла. Виїжджаємо з цим і відчуваємо, що так просто нам не розійтися. І я лечу, як метели, забігаю гандели, замовляю нам дві кави, зводоражити уяву. Цілий день так сиділи, говорили, курили, пахло димом і любов'ю говорили. Курили, потім курили, прийшли і до нас спеціли. Ми посунулися, трохи говорили і курили. Їли ми пиріжки, стамати соком запили і з червоними вусами. Говорили і курили, потім трохи помовчали, трохи відпочили, взяли, закурили і знов заговорили. Собі, що не спитав у тебе телефон, і без спальних районів посередині Дніпро. Київ, місто невелике, ми зустрінемось з метро. І зранку знову гуляє у підземлі тунелі. І несемо не у тебе, це зрозуміло ваканітів. І почуті самі чіси, і той рук зачон. І від радості вжимаю у кишені кулачок, що чоловік тебе сенч. У вагон забігає мене, розмазує по ковадині, припасло в коробах. Чекаю в душі, світу хрещаю, що придумка пісна і навіть позу не міняє. Ми цілий день так сиділи, ми говорили і курили, пахло димом, і ми говорили і курили. Потім курі прийшли, і до нас посилили, посунулися, трохи говорили і курили. Їли ми пиріжки, салату соком запили, з червоних вустами, говорили і курили. Потім курі промовчали. Стали закурили і знов заговорили. Чапа, чапа, о, чапа. Чапа, о, чапа, о, чапа. Чапа, о, чапа, о, чапа. Чапа, о, чапа, о, чапа. Цілий день так сиділи, говорили і курили, пахло димом і любов'ю говорили і курили. Хоч куди прийшли, і до нас спросили, ми посунулися, трохи говорили, курили. Їли ми пиріжки, стамати соком запили, і з червоними вустами говорили і курили. Хоч трохи помовчали, трохи відпочили, взяли, закурили і знов заговорили. То є пісня про недостойних женщин. Сихої листи, твоя макулатура, і ти мені не дівчина, просто шмата. Сихої любов, твоя чесна культура, ну чому зникай, я не буду страждати. Ти писала мій солодкий памфлет, ти навіть прислала розпачку. Конфетку дала, пущала і обіцяла, що серце своє ще нікому не дала. Ай-яй-яй-яй-яй, є дурний, то вигрівай. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, на получай. Всі твої листи, твоя макулатура, і ти мені не дівчина, просто шмата. Твоя любов, твоя чиста культура, хоч викинь це звикла, я не буду страждати. Ти твої листи, ти просто шмата. Всі твої листи, ти просто шмата.
хоч з армії я ще не повернувся, казала, в кого я не вмився, читала, чи вмів феміністо, і втікла в Єгипет із трактористом. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Як дурний, то вигрівай. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Наполучай всі твою листи. То є макулатура. І ти мені не дівчина, а просто шмака. Вся твоя любов, то є чиста натура. Хоч види це зникає, а не буду стріляти. Всі твої листи. Ти просто шмака. Всі твої листи. Ти просто шмата. Повернусь додому, знайду собі дівчину нову. Чи того, що не вміла, читати не вміла, писати не менше, прийдеться добра вигрівати. Всі твої листи, то є макулатура. І ти мені не дівчина, а просто шмата. Вся твоя любов, то є чиста культура. Хоч викинці звикає, а не буду страждати. Всі твої листи, ти є шмата. Всі твої листи, ти просто шмата. Шмата, шмата, шмата. Шмата, шмата, шмата. Шмата, шмата, шмата. Шмата, шмата. Я сподіваюся, що тут, як казав Кузьма, прийшли і ліпші люди тої країни, і того міста, і жодної шмати тут немає. Буває страшно дивити свої шмацькі очі. Моменти, коли ти мене не відчуєш, навіть хочеш. І як дивно, ти завжди знаєш і секрети. Від злого духа мене спасаєш. Носиш жертву очі, блискаєш шампанським морем. Я на все відбуваю, чесно за те відпускаю. Ти смієшся через сльози, блискаєш шампанським морем. Я на все відбуваю, чесно за те відпускаю. Як мені часто не вистачає панських очей, такі моменти я скучаю. Близько загинути можу, напевно ти ще мене не знаєш. І що інших питаєш, є такі речі, які не міняєш. Бачу, коли вичу очі, прискає шампанське море. Я на все відпливаю, чесно за все відпускаю. Ти смієшся через сльози, прискає шампанське море. Я на все відпливаю, чесно за все відпускаю. Шампанським з морем, я на
напився, відпливаю. Вже назад не відпускаю. Ти смієшся через сльози, бризкаєш шампанським морем. Я напився, відпливаю. Вже назад не відпускаю. Я на себе взлываю.